Хорватського «Музика народна». Обробка для хору Віктора Волкова. «Повій вітре на Вкраїну». Соліст Артем Бурлаченко. Диригує заслужений артист України Віктор Волков. Thank you.
Вірші Олександра Афанасьєва Чужбинського, музика Анатолія Гвоздюка, обробка для хору Віктора Боткова. Кобза. Солістки – заслужена артистка України Тетяна Каплу та Олена Терещенко. Thank you.
в обробці Віктора Вовкова та «Не жур мене, моя мати». Всім захисникам нашої батьківщини присвячується. Тримайтесь і виживіть, хлопці, хоч навіть повсюду руїна. Нам є за що боротись. Спасаємо Україну. Yeah.